Хоча серед пересічних користувачів мережевого обладнання компанія MikroTik не особливо відома, але в професійних колах вона має дуже хорошу репутацію. Заснована у 1996-му в недалекій від нас Латвії. Вона з самого початку спеціалізувалася на маршрутизаторах та бездротовому обладнанні для інтернет-провайдерів ISP. А у наступному 97-му році нею була створена роутер OS для використання у цілому ряді пристроїв. Що ж, після 26 років з моменту заснування штат MikroTik налічує понад 280 співробітників, а штаб-квартира знаходиться неподалік від узбережжя Балтійського моря в Ризі. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові огляди комплектуючих і не тільки. Звісно ж, згадали ми про компанію MikroTik не просто так, бо до нас на тестування потрапив роутер її виробництва – MikroTik HAP AC2. В інтернет-магазині Telemart.ua, де є безліч різного мережевого обладнання, він коштує 2799 гривень або 72 бакси. І, як не складно помітити, вже зовні він помітно виділяється на фоні інших схожих пристроїв. А що ж нас чекає усередині? Про це та інше далі в матеріалі. Коробка з простого картону містить на собі лише самий мінімум інформації. Явно розраховано на покупця, який попередньо добре ознайомився з функціональністю пристрою і вже точно знає, що йому потрібно. Окрім звичних блокоживлення та документації, в комплекті знайшлася прозора пластикова ніжка, вона ж за сумісництвом і кронштейн для настінного кріплення за допомогою пари дюбелів. А от патч-корда тут немає. Комплектний блочок має потужність 19,2 Вт, 0,8 А при 24 В. Цілком очікуваний показник для пристрою з роз'ємом USB. В свою чергу роутер підтримує широкий діапазон напруги живлення – від 12 В до 30. Маршрутизатор MikroTik HAP AC2 має просту і водночас привабливу зовнішність та дуже компактні розміри. Пластик корпусу софт-тач-покриття доволі практичний, хоча відбитки на ньому таки помітні. На одній зі сторін нанесена стилізована назва моделі пристрою, тоді як на протилежній вказаний логотип виробника. А плавні лінії та два отвори довкола нього тут також неспроста. З їх допомогою роутер можна розмістити вертикально на стіні або горизонтально на столі чи іншій поверхні. Для цієї цілі в комплекті присутнє відповідне кріплення. До слова, доволі елегантне і зручне рішення, на відміну від просто пари отворів, які зазвичай зустрічаються в моделях інших виробників. Схожі пази є й на нижній панелі роутера, вони допоможуть зафіксувати пристрій у вертикальному положенні. До того ж, на ній розташувалася наклейка з даними та відмітки про проходження сертифікацій. Протилежна ж сторона потішить наявністю порту USB 2.0 Type-A з максимальним струмом 1 А та кнопки MOD. Роз'єм підійде для побудови зовнішнього сховища, нехай доволі повільного, і для встановлення зовнішнього 4G модема. А кнопці можна призначити різноманітні функції, в тому числі відключення живлення USB порту. Фронтальна ж сторона MikroTik HAP AC2 доволі мінімалістична і до того ж загадкова. Світлодіодних індикаторів тут 5, але замість значків функцій, за які вони відповідають, тут просто присутня нумерація в стилі гральних кубиків. Що ж, 5 із 5 балів за креативність. За завмовчуванням індикатори повідомляють про задіяння портів RJ45, але при великому бажанні їх призначення можна змінити. Самі діоди мають приємне зеленувате градієнтне світіння. Виглядає дуже симпатично і без надмірної яскравості. А по периметру панелі міститься западина, в глибині якої приховані вентиляційні отвори. Такі ж присутні і в тильній частині корпусу. Більшу частину поверхні між ними займають 5 гігабітних мережевих портів RJ45 з металевою окантовкою. 4 з них виконують функцію LAN, тоді як перший призначений для під'єднання кабелю від інтернет-провайдера. Також він підтримує функцію живлення через порт Ethernet PoE з напругою в діапазоні від 18 до 28 В. Таким чином можна буде обійтися і без комплектного блока живлення. Нижче розташувалися ще два світлодіодні індикатори – користувацький та живлення, суміщена кнопка скидання та WPS і роз'єм живлення з підтримкою напруг в діапазоні від 12 до 28 В. На цьому зовнішній огляд будемо вважати завершеним. Переходимо до начинки та функціональних можливостей новинки. В
В основі апаратної платформи роутера використовується 4-ядерний процесор IPQ4018, 128 МБ оперативної та 16 МБ флеш-пам'яті. Для прикладу, у дещо доступнішому мікротік HAP AC Lite TC класу AC750 за близько $50 встановлений всього лише одноядерний процесор QCA9531 з частотою 650 МГц, 64 МБ ОЗП та 16 МБ ПЗП. Тестований маршрутизатор може похвалитися підтримкою двох частотних діапазонів – 2,4 та 5 ГГц. Перший з них буде використовувати стандарт Wi-Fi 4 із максимально заявленою швидкістю 300 Мбіт на секунду. Другий же призначений для Wi-Fi 4 і Wi-Fi 5, і в ньому нам обіцяють до 867 Мбіт на секунду. В сумі ж отримуємо 1167 Мбіт на секунду, що відповідає класу AC1200. Крім того, залишається підтримка і попередніх стандартів передачі даних. В роутері використовуються внутрішні всеспрямовані антени з коефіцієнтом підсилення 2,5 дБ ізотропних. Для прикладу, у зовнішніх антен даний показник зазвичай знаходиться на рівні 5-6 дБ ізотропних. Тому такий пристрій найкраще підійде для приміщень з невеликою кількістю перешкод для проходження сигналів, наприклад, офісів чи квартир-студій. Ключовою ж особливістю даного пристрою є наявність повноцінної роутер ОС. Вона привносить широченні функціональні можливості. Тут є і фаєрвол, і апаратне шифрування IPsec, і маса інших опцій. От тільки їх налаштування не такі прості. Тому відкритим залишається питання, чи багатьом захочеться взагалі виділяти свій час і сили, щоб у всьому цьому розбиратися. Роутер постачається налаштованим із заводу. Все, що потрібно користувачу, це під'єднати інтернет-кабель до першого порту RJ45 та подати на пристрій живлення. Після під'єднання до маршрутизатора налаштування доступні за адресою 192.168.88.1. Логін – адмін, а пароля за замовчуванням немає. Одразу ж після цих дій виробник радить перевірити наявність оновлення ПЗ. Далі можна обрати країну перебування і встановити пароль для бездротової мережі та для входу в налаштування. Маршрутизатор був протестований в різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Під час тестування були дотримані такі умови. В першому тесті сума середніх швидкостей у двох напрямках склала 136 Мбіт на секунду. В одному ж 106-121. Що ж, дуже добре. Зазвичай пристрої класу AC1200 в даному тесті помітно повільніші. Для прикладу, у випадку з Asus RT AC1200 V2 ми отримали показники 80-91 Мбіт на секунду, а з Asus RT AC57U 81-105. Тож початок хороший. Ідемо далі. Звісно ж, 5-гігагерцовий діапазон помітно швидший. Тут ми отримали 420 Мбіт на секунду в обох напрямках та 405-429 Мбіт на секунду в одному. Це значно вищі показники, ніж у того ж Asus RT AC1200 V2. В близьких умовах він досягнув позначок 167 і 94 Мбіт на секунду відповідно. З іншого ж боку, Asus RT AC57U у даному тесті передавав 563-586 Мбіт на секунду. Сумарна швидкість передачі даних мікротік HAP AC2 в обох діапазонах рівна 557 Мбіт на секунду. Відповідно, перенести гігабітний канал в бездротовий ефір з його допомогою не вдасться. Якщо ж така ціль є, тоді варто подивитися пристрої класу AC1800, AX1800 і вище. Гігабітні порти в складі роутера чудово справляються зі своїми прямими обов'язками. Сума середніх швидкостей у двох напрямках досягла 1477 Мбіт на секунду, а в одному напрямку маємо 941. Обидва утримані значення близькі до показників інших схожих рішень. Виробник не вказує тип реалізації надслужби – апаратна вона або програмна. Як би там не було, сума середніх швидкостей в двох напрямках і максимальна швидкість в одному досягають цілком типові 922-940 Мбіт на секунду. Що стосується швидкості передачі по USB, то ми її не протестували з дуже простої причини. Операційна система не давала можливості авторизуватися після внесення відповідних налаштувань.
Вже з першого погляду роутер MikroTik HAP AC2 дає зрозуміти, що є далеко неординарним рішенням. Так, начинка запакована в компактну чорну коробочку зі згладженими краями, яку можна розташувати горизонтально, вертикально чи навіть закріпити на стіні. Світлодіодні індикатори тут просто позначені крапками, подібно як грані грального кубика. І неспроста. І функції кнопки Mode, і індикацію, і багато-багато іншого можна налаштовувати через роутер OS, яка тут заміняє класичну прошивку. З одного боку, це плюс для тих, у кого є бажання і час розбиратися з усіма тонкощами. З іншого ж, для пересічного користувача таке занурення у деталі може стати причиною головного болю і безсонних ночей. Майте це на увазі. Наприклад, нам так і не вдалося подружити Windows зі сховищем, під'єднаним до USB-порту роутера. Все інше тут більш-менш звичне. Підтримка пари частотних діапазонів і Wi-Fi 5, наявність 5 гігабітних портів, підтримка функції WPS і уже згаданий USB 2.0, який чудово підійде для використання 4G модема в якості резервного джерела трафіку. Швидкості бездротового діапазону виявилося доволі хорошими. От тільки потужна апаратна начинка поганенько охолоджується у компактному корпусі, тому з часом спостерігається невелике падіння швидкісних показників. А ось що засмутило найбільше, то це ціна роутера на вітчизняному ринку, принаймні на момент написання даного матеріалу. Адже за ті ж приблизно $72 можна купити роутер класу AX1800 або навіть кращий, з тим же USB-портом і 3-річною гарантією. Тож для тих, хто не горить бажанням знайомитися з новою операційною системою, така альтернатива буде дуже до речі. Чи у вас є інша думка і аргументи? Тоді з задоволенням прочитаємо їх у коментарях. Тицяйте вподобайку, якщо відео було вам корисним. І до зустрічі в нових відео. Все буде Україна!